Зараз будівлю, у якій має знаходитись духовно-мистецький центр, добудовують. Приміщення на благодійних засадах забудовник виділив заздалегідь. У сучасному центрі, кажуть представники громадських організацій, будуть створені усі умови, аби розвивати таланти обдарованих дітей і молоді. В тому числі в цьому центрі планується виставляти роботи діток, які мають певні обмеження. Тобто не тільки звичайні діти, а й діти з певними обмеженнями також будуть займатися. І це дуже важливо, що на сьогоднішній день ми бачимо порозуміння між представниками бізнесу і церкви. І ми підтримуємо цю ініціативу, і я вважаю, що це дуже хороша справа, тому що церква повчає всіх нас любити ближнього, але, на превеликий жаль, ще є дуже багато людей збайдужілих, які цього не розуміють. І все-таки об'єднання ветеранів, ми це питання обговорювали, і вважаємо, що це дуже хороша справа. Дякувати Богу, що є ще такі люди, які можуть допомагати в даних ініціативах. І ми також будемо допомагати в розвитку тих діток і їхній організації. Чим зможемо, тим допоможемо, тому що наші діти, наша молодь дуже прекрасні, активні, їх треба розвивати, їх треба заохочувати, тому що досить часто, як вже було сказано, в школах цієї самореалізації дитині не можуть дати. І тому, а особливо ще як зачіпається тема дітей з обмеженими можливостями, це взагалі прекрасно, тому що на них взагалі держава не звертає увагу. Планують, що у духовно-мистецькому центрі для обдарованих дітей та молоді будуть задіяні 200-300 дітей, у тому числі з обмеженими можливостями. Відтак запрошують усіх охочих долучатись до руху на підтримку будівництва духовно-мистецького центру для обдарованих дітей та молоді.